Cristo, ucraínsko суспільство, тому звичайно, сьогодні перед нами ті люди і поруч з нами, які готові з гарячими спецями відстоювати і захищати українську державність, українську незалежність, яку Межигирський хан хоче ганебно продати кремлівському царьку. Але ми не дозволимо це зробити, тому що ми прекрасно розуміємо, що наше майбутнє може бути тільки в демократичному цивілізованому світі, що наше майбутнє може бути тільки в справжній цивілізованій європейській родині, яка сьогодні простягнула нам руку, яка сьогодні зробила все для того, щоб Україна мала шанси долучитися до європейської спільноти. Але Янукович ганебно зрадив і зрадив в першу чергу очікування українських, зрадив очікування всього міжнародного суспільства. Ви ж уявіть собі, як сьогодні можуть ставитись до цієї людини всі лідери провідних країн світу.